І у продовження теми дивіться про наступне. У Тячеві зіткнувся потяг Київ-Солотвиною з вантажівкою. Про жахливу ДТП повідомили у Фейсбук. Користувачі соціальної мережі опублікували світлини з місця аварії. Рух потягів на ділянці Тячів-Буштино заблоковано, пишуть очевидці. У поліції інформацію про дорожньо-транспортну пригоду підтвердили. Також повідомили про двох загиблих та одного потерпілого. Сьогодні близько 12:15 до поліції надійшло повідомлення про аварію, яка мала місце на в'їзді в місто Тячів з боку Буштина. Йдеться про те, що там потяг зіткнувся з автомобілем. Попередньо відомо про двох жертв, тобто це є двоє загиблих і один травмований перебуває в лікарні. На місці працює слідчо-оперативна група, якій належить з'ясувати всі обставини даної автопригоди та встановити, власне, всі подробиці.